Давай. Сраный аккумулятор. Шипшина доповідає. Дрон спостереження втрачено. Акумулятор свій. Ну що ж, тепер твій позивний Смереко. Не зрозумів. Пояснюю. Аеророзвідка без дронів – це просто розвідка. Якщо полізай на дерево і доповідає звідти. Плюс. Щоб такого не ставалося, долучайтесь до нашого збору на акумулятори для дронів для 28-ї окремої механізованої бригади.